У Бердичеві є військова частина, якою без сумніву пишаються усі. Цьогоріч вона зустріла своє 11-річчя. Якби не мужні чоловіки, які підпорядковані їй, хто зна, де був би зараз ворог, який вторгся на східну частину України. На початку липня Бердичев вітає бердичівських артилеристів із днем народження. 18 червня 2004 року на підставі директиви міністра оборони частину сформовано на базі 62-ї окремої механізованої бригади, яка була правонаступницею 119-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. Першим командиром 26-ї Бердичівської артилерійської бригади став полковник Клочко Анатолій Олександрович, який в свій час сформував професійний військовий колектив бригади. За 11 років існування 26-та Бердичівська артилерійська бригада приймала активну участь у різноманітних широкомасштабних військових навчаннях. У 2008-2010 роках бригада визнана кращою серед бригад 8-го армійського корпусу. Вручений перехідний прапор Житомирської обласної державної адміністрації. 5 липня 2007 року відбулася визначна подія в історії бригади. На третю річницю створення частини командиром 8-го армійського корпусу генерал-лейтенантом Островським Сергієм Олександровичем в частині було вручено бойовий прапор та грамоту президента України Верховного головнокомандуюча Збройних сил України. За високі досягнення невдовзі бригада отримала від президента почесне найменування Бердичівська. Зараз її військовослужбовців знає уся країна, адже вони пліч-опліч захищають свою батьківщину, виконуючи надзвичайно важливе державне завдання. Мужні воїни від початку АТО були на сході. Бердичів пам'ятає не одну відправку хлопців на цю війну. Чи не кожен армієць, їдучи виконувати свій військовий обов'язок, мріяв якнайшвидше повернутися живим з перемогою. Однак це судилося не усім. Героями з великої літери викарбувалися імена бойових побратимів у пам'яті тих, хто повернувся. 13 армійців з бригади та 12 з окремого мотопіхотного батальйону, що їй підпорядкований, залишаться у згадках військовослужбовців вічно молодими і вірними присязі до останнього подиху. На сьогоднішній день нинішнє покоління воїнів-артилеристів гідно продовжує священну справу щодо захисту своєї вітчизни. На превеликий жаль, сьогодні ми втратили своїх побратимів при виконанні бойових завдань. Вдячні артилеристи за підтримку своїм родинам, місцевій владі, пересічним бердичівлянам. Багато хто із них узимку згадував рідне місто, смакуючи домашні пиріжки, огірочки, сало. Думками був удома не один військовий, що загортався у теплу ковдру біля буржуйки морозної ночі, вдягав в'язані теплі шкарпетки, рукавиці. Найтепліші слова лунали на адресу волонтерів, які привозили такі необхідні на передові речі – тактичні окуляри, тепловізори, рації, форму, каски, берці, каремати, спальники. Тепло ставало на душі від підтримки найменших українців, від дітей. Їхні обереги, малюнки, листи чимало хто із військовослужбовців носив під бронежилетом чи під каскою. Приїжджаючи на ротацію, ці кремезні з вигляду чоловіки, як діти, раділи теплому прийому на малій батьківщині. Пам'ятають у Бердичів, як колона військової техніки їхала містом. Як один з армійців привіз із собою з війни кошенятко. Як чекали рідні цих чоловіків їхнього повернення. 11-й день народження частини значна кількість військових зустріла у зоні АТО. І з найщирішими вітаннями до будинку офіцерів завітали представники міської влади, помічник народного депутата Олександра Ревеге, представники різних організацій Бердичева. До події початку минулого року в Криму на сході показали, що на Збройні сили України було приділялось недостатньо уваги. Після цих подій ставлення до військовослужбовця, до людей в погонах, різко змінилось в кращу сторону. Як показали ці події, що іменно Інститут Збройних сил України самі надійним звеном підтримання незалежності нашої держави. Я хочу побажати всім присутнім, вашим сім'ям, щоб більше не було втрат на сході, щоб більше ні один
військовослужбовець не тільки нашої бригади, а й остальних частин Збройних сил України, не загинув на сході. Вчора я говорив з освободителем города Бердичева Калинським Миколою Івановичем. Он сказав так: передайте хлопцям привітання від мене. Хай добре деруться і захищають нашу батьківщину. Це до слова. Кажу: Микола Іванович, а ви ж будете? Та каже, я з удовольствием прийшов, вели ножки від Калинь ходити. Йому в жовтні буде 98 років. Прийміть привітання щирі, поздоровлення з днем народження вашої частини. Побажати вам миру. Миру і ще раз миру. Щоб ви були всі живі, здорові, посміхалися, навчалися, любили друг друга і скріплювали нашу державу. Під час урочистостей з нагоди свята було нагороджено відзнаками і подяками тих військовослужбовців та працівників Збройних сил України, які гідно несуть свої звання і сумлінно виконують покладені на них обов'язки.